Телефонувати до швидкої, бігти в лікарню чи взагалі зачинитися вдома. Що робити, якщо підозрюєш у себе коронавіруса? Сімейний терапевт не відповідає на дзвінки. Де і за скільки здати тест і як до нього підготуватися? Наші кореспонденти поспілкувалися із медиками та зібрали алгоритм дій для пацієнтів. Підвищена температура, слабкість та кашель – це коронавірус чи звичайний грип? Бігти у лікарню чи ізолюватися вдома? Давайте розбиратися. Що робити, якщо підозрюєш у себе ковід? Перше, зателефонуйте своєму сімейному лікареві. Після онлайн-прийому саме він вирішить, куди вас направити. Коли пацієнт має легку форму, він залишається на амбулаторному лікуванні. Якщо пацієнти середньотяжкої або тяжкої форми, вони повинні лікуватися стаціонарно. Де можна зробити тест? На ПЛР-тест вас направляє сімейний лікар. Аналізи можна здати у Мечникова, у центрі СНІДу чи в обласній лабораторії. Остання працює через виїзні бригади додому. Мобільними бригадами проводиться відбір проб і доставляються проби к нам матеріали. Ми тут на договірній основі можемо приймати тільки клінічно здорових людей. Без направлення тест на коронавірус можна здати у приватних клініках. Скільки коштує тест на ковід? Ціна тесту на коронавірус різна – від 900 гривень до 2 тисяч. Усе залежить від того, приватна це лабораторія чи державна. Як підготуватися до ПЛР-тесту? Аби тест показав 100% результат, Центр громадського здоров'я МОЗу радить. Аналіз давати вранці на час серця, не вмиватися, не чистити зуби, нічого не їсти, не пити та не курити. Якщо тест після обіду, за 3-4 години не жувати гумки, не їсти цукерки. І за 6 годин не приймати ліки від болю в горлі. Та це все працює, якщо твій сімейний лікар постійно на зв'язку. Але як бути, коли ти не можеш до нього додзвонитися? Що робити, якщо лікар не виходить на зв'язок? У Маргарити майже 2000 пацієнтів. За день вона встигає прийняти до 40 людей. І відповісти на стільки ж дзвінків. Каже, іноді медики теж хворіють і не можуть працювати. Тоді радить пацієнтам слід телефонувати до реєстратури своєї лікарні. Вам повинні надати контакти лікаря іншого, який його заміняє і може вас проконсультувати. Або також, як варіант, ви можете зателефонувати медичній сестрі, можливо, вона допоможе вирішити ваші запитання. Аби допомогти пацієнтам, які не можуть зв'язатися із своїми лікарями за різних обставин, Мечникова відкриває додаткове терапевтичне відділення. Отримати всю необхідну допомогу, починаючи з лабораторного обслідування і закінчуючи госпіталізацією і курації врача. Іменно цей корпус дозволить ще більше, ніж 100 пацієнтам, отримати необхідну допомогу у нас в лікарні на високому рівні. Лише з паспортом і обов'язково у масці. З 8 ранку понеділка відділення вже працюватиме. Та медики все ж застерігають, якщо вам дуже зле, не йдіть до лікарні, а відразу викликайте швидку допомогу. Юлія Звягінцева, Аліна Моренко, Євген Шпак та Андрій Миронюк. Деталі.